Загалом у Верховній Раді був порожній день. Замість голосувати за соціальні законопроекти у депутатів тільки й мови, що про відставку уряду та новий виборчий кодекс. Звільнити команду Гройсмана планують у четвер. А от як справи з багатостраждальним виборчим законодавством, до якого назбиралося 4 тисячі поправок, розкаже Наталя Заморська. Зранку зареєструвалось 290 депутатів, але по факту їх у залі чи не наполовину менше. І замість законопроєктів, внесених на порядок денний, більшість у кулуарах обговорює відставку прем'єра та уряду. Відповідна заява Володимира Гройсмана у Верховній Раді вже зареєстрована, і на голосування її можуть винести післязавтра. На даний момент, згідно з моєю інформацією, в середу це має бути розглянуто на профільному комітеті, і в четвер це може бути в сесійній залі на розгляді. Ми обов'язково зберемо додатково ще одне засідання фракції, запросимо Володимира Гройсмана на це засідання. Кандидатуру прем'єра має визначити коаліція депутатських фракцій. Та, яка призначала Гройсмана, припинила свою діяльність 1,5 тижня тому. А нова може бути сформована у червні. Вона і візьметься розглядати претендентів, припускають депутати. Не менш жваво обговорювали і можливість затвердження нового проекту Виборчого кодексу. Більшість народних обранців переконана, нинішній парламент має усі шанси швидко розглянути поправки. Если будет рассматриваться во втором чтении выборчий кодекс, это открытые списки, пропорциональная система, мы будем за это голосовать и мы будем это поддерживать. 4 тысячи поправок, они когда хотят, проходят их за несколько дней. Когда не хотят, они их затягивают на 2 месяца. То есть реально ли это? Реально. Спікер Андрій Парубій сьогодні повідомив, що проект Виборчого кодексу робоча група вже опрацювала, і він майже готовий до розгляду. В середу розгляд на комітеті. І невідкладно, наголошую, невідкладно я поставлю на розгляд Виборчий кодекс з відкритими списками. Та незалежно від того, встигнуть депутати чи ні, перегони 21 липня відбудуться за старою змішаною системою. Бо змінювати законодавство, коли виборчий процес уже стартував, не можна. Але вихід є, вважають радикальні партії. Якщо президент перевидасть свій указ про розпуск парламенту і трохи перенесе вибори, щоб новий кодекс запрацював. Перевидати указ і проводити в цьому році вибори парламентські за новими відкритими списками. Не в липні, а, наприклад, у серпні місяці взяти, провести ці вибори. Але не красти 5 років у людей, не обирати на 5 років парламент за корумпованою системою. Але частина депутатів переконана, що нинішній парламент не затвердить нового проекту Виборчого кодексу. Мовляв, є дуже багато спірних моментів і бракує часу. А що ближче до виборів, то менше депутатів у залі. Багато хто йде піаритись в народ. Тому навіть сьогодні не вистачило голосів для ухвалення законопроектів про скорочення робочого дня для вагітних і додаткові відпустки учасникам бойових дій та інвалідам війни. Єдине, на що сьогодні спромоглися депутати, віднесли прифронтове Гладосове, контрольоване Україною, до меж Бахмутського району Донеччини. Це дасть можливість жителям селища отримувати соціальні виплати. Але голосування навіть за цей законопроект відбувалося кілька разів. Необхідна кількість голосів знайшлася лише після того, як спікер пригрозив опублікувати в парламентському віснику прізвища тих депутатів, які не підтримали документа. Наталя Заморська, Віктор Білогорцев, Віталій Савенко. Сьогодні канал «Україна».